в Італії своїх проблем стає. А ти що думаєш, тут так легко? Тут така конкуренція, кожен день якісь розборки. А одна з Космирина виклала була вчора в інтернеті, що вона готова працювати за 5 євро в годину. Каже, любі нагрузки витримую до 17 годин в день. Я до неї дзвоню, кажу, Ганю, я знаю, що ви там з Космирина всі такі загорні, кажу. Ти, кажу, ти воронцю, що в Америці там витворяє. Але ти, кажу, ти можеш поняти, що то я тебе розумію, кажу, бо я така сама спочатку була, що я була готова за 5 євро зайців в полі заганяти. А ти розумієш, кажу, що та твоя Тойота, якою ти приїхала в Італію, завтра бабі тобі, кажу, колеса поперерізають. Або ще щось тобі, кажу, народ. Ти або, кажу, пливи по тій самій течії, що ми, кажу, працюй за 13, як мінімум, євро, кажу, в годину, 8 годин у день, або, кажу, перекидайся на другий ставок, бо ти тут довго, кажу, не протягнеш.